Субота, 7 вересня. До вашої уваги підсумковий випуск новин. Яким цей день побачила наша команда, розкажу вам я, Світлана Усенко. Зокрема, поговоримо про воєнну розвідку України, яка святкує сьогодні свою 32-ту річницю від дня створення. Тому залишайтесь з нами, ви дізнаєтеся деталі секретної спецоперації від колишнього очільника ГУР, якого ми запросили до нашої студії. А ще, як завжди, ми піднімемо важливі теми і розповімо вражаючі історії. Вони працюють тихо та забезпечують перевагу наших військ на полі бою. Питання було лише одне, де противник, хочемо йти його знищувати. В Україні відзначають День воєнної розвідки. Ми їхали в Основний аеропорт за очікуванням нашого першого бою і показати, що ніхто їх тут хлібом і сіллю зустрічати не буде. Ексклюзивно для нас про тонкощі професії та оборону Київщини в 22-му розповів офіцер ГУРМО на псевдо «Вітязь». Іноземці за паспортом, українці в душі. Я не знав, яка ситуація, і мені було дуже страшно перетинати кордон і їхати сюди, до Харкова. Як молодий хлопець з Німеччини та пожежний з Данії евакуйовують людей на Харківщині? Ось у нас Вовчанськ. Як бачите, все палає. Яку систему правил безпеки під час місії розробили і чому обрали для себе цей шлях? Подивився соцмережі і зібрав дрон. Тут я на цьому робочому місці збираю дрони. Зготовий вже варіант. Є зварювальний апарат для виготовлення батарей. Ну і саме основне – паяльня. Як машиніст столичного метро організував виробництво безпілотників у себе вдома? Я сів, здається, о 10-й вечора і, коротше, до 3-х ночі я десь з ним оце ковирявся, поки я вже закінчив, якось зробив. І яких пташок відправляє на фронт? Я думаю, що скоро навіть, може навіть пілоти не треба буде, може вони самі будуть дрони літати, просто ми будемо задавати координати. Подолали 700 кілометрів і вивезли з собою понад 300 тварин. Я хотів прив'язати, а вони підняли. Як родина з Мирнограда пережила евакуацію на відносно безпечну Київщину? Знайшли для нас будинок, дуже гарний, великий. Ми там розміщимося всі з нашими домашніми тваринами. Хто їх зустрів та де поселили хвостатих? І почнемо з актуальної інформації. Три людини загинуло, четверо поранених у Костянтинівці, що на Донеччині ворог обстріляв місто з артилерії. Про це повідомив очільник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Пошкоджено кілька багатоповерхівок, адмінбудівлю, три лінії електропередач та газогін. Ворог обстріляв важкою артилерією Дніпропетровщину. За інформацією очільника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака, на Нікопольщині загинула жінка. Ще одну поранено. Зруйновано приватні будинки, виникло кілька пожеж. Били росіяни безпілотниками і по самому Нікополю пошкодили інфраструктуру та господарські споруди. Літню жінку окупанти вбили у Старовірівці на Харківщині. Її тіло дістали з-під завалів зруйнованого власного будинку. Про це повідомив очільник Харківської ОВА Олег Синігубов. Раніше стало відомо про одну постраждалу в Малій Данилівці. У жінки гостра реакція на стрес, бо ворог кілька разів в день обстрілював регіон. Потрапив, зокрема, у садове товариство в індустріальному районі Харкова. З авіації росіяни знищували і село Новоосиново Куп'янського району. Поранено 18-річну дівчину та пошкоджено з десяток житлових будинків. Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Вісімдесят дві людини постраждали під час обстрілу росіян у Павлограді, що на Дніпропетровщині. Семеро з них – неповнолітні. Одна людина загинула. Про це повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Станом на зараз на стаціонарному лікуванні залишається 60 потерпілих. У важкому стані один чоловік з черепно-мозковою травмою та осколковим пораненням. Нагадаю, напередодні росіяни поцілили по цивільній інфраструктурі Павлограда, пошкодили кілька підприємств, дитсадок, кілька десятків магазинів та тисячі осель містян. Як павлоградці оговтуються від пережитого, бачила Ніколь Савченко. Павлоград ворог атакував вчора вранці. Поцілив просто по мирних. Запустив по цивільних 5 балістичних ракет. Це були «Іскандери».
Кілька хвилин по 10 ранку. Саме на цих цифрах зупинилися стрілки годинника у квартирі батьків Олександри. У цей час пролунав один з найпотужніших вибухів у місті і спалахнув вогонь у цій оселі. Тут у нас іва Велетенського, це вона тліє якраз. І через неї в спальню якраз потрапило. І ДСНС сказали, що якраз основне возгоряння почалося з кроваті. Якраз туди було влучання. Все загорілося. У мене там дві кішки згоріли. Тепер тут замість квартири – згарище. Від вогню Олександру та її батьків врятувала випадковість. Зранку нікого не було вдома. Та не всім містянам так пощастило. Дісталося родині Марини. В її сім'ї двоє травмованих. Дивом не зачепило дітей. На мене з дальньої кімнати вилетів склопакет. Дитину встигла сховати. У коляску поклала у проході квартири. А зачепило дідуся. Дідусь у лікарні. Його сильно уламками поранило. Йому зашивали обличчя і руки. Сильно поранений. Катерину вибух застав на дворі, коли вона заходила до свого під'їзду. У жінки черепно-мозкова травма. В мене ось сюди влучило. Коли я була на вулиці, як бабахнуло, скло на мене ось сюди посипалось. Мене після цього швидка до лікарні забрала. Я дуже злякалася, дуже сильно злякалася. Я почала плакати, була в шоці. В постраждалих травми різні – рвані та різані. Є переломи, забої. Медики роблять все можливе і неможливе для того, щоб стабілізувати їх. Але, наскільки я знаю, станом на зараз вони стабілізовані, але все-таки тяжкі. Три з яких перебуває в тяжкому складі. Наші медики борються за їхнє життя, але впевнений, що всю допомогу, яку можуть надати, вона буде надана 100%. Під час ракетного удару ворог понівечив понад 30 багатоповерхівок. А це понад 2500 квартир. В одній з таких живе Ірина. Ми переселенці з Донецької області, від міста Мар'їнка. Живемо тут 2 роки, знімаємо це житло. Нас догнало тут горе знову. Немає вікон, дверей. Все перекинуте, все побите, все в склі. Нема в усіх кімнатах вікон. Тепер немає вікон і у квартирі Ольги. Каже, вчорашнього ранку збилася рахувати вибухи. Та кімната, в якій я живу, якщо б я була вдома, я не знаю, що б зі мною було. Повністю вилетіло окно туди, розламало кусок табуретки, а це от просто висить. Чудом спасся тільки один цвіток. Ну, цвіти – це таке, головне, що всі живі. На жаль, не обійшлося без жертв. Загинула одна особа. А серед 8 десятків травмованих – щонайменше 7 дітей. У місті розгорнули пункти незламності. Чиновники фіксують збитки, а комунальні служби ліквідовують наслідки обстрілу. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов. Телеканал «Града». Для підсумків «Єдині головне». Він не планував бути військовим взагалі, а став розвідником. Напередодні Дня воєнної розвідки України наша кореспондентка Карина Подлинко поспілкувалась з військовим на псевдо «Вітязь», який ще в 2014-му доєднався до лав ГУР. Тоді він виконував бойові завдання на Донбасі, згодом звільнився в запас, а від початку повномасштабного вторгнення знову став на захист України. Про тонкощі професії, оборону Київщини та особистий досвід спілкування з ворогом дивіться далі. Зараз, знімаючи це інтерв'ю, не хочу показувати своє обличчя, бо це не про персоналії, це про образ розвідника. Ми зустрілися з офіцером головного управління розвідки Міноборони напередодні професійного свята, аби розповісти вам історію бойового досвіду ще тоді воїна диверсійно-розвідувальної групи. Його позивний неодноразово чув противник в ефірі радіозв'язку і точно запам'ятав назавжди. Настрій був відразу показати, що ні, ваші плани будуть зруйновані, вас нічого не вдасться. І питання було лише одне, де противник, хочемо йти його знищувати. Він у дитинстві не мріяв бути військовим, однак згодом батьки віддали його навчатися до військового ліцею, засновником якого був ветеран УПА. Отримали диплом українського націоналіста. І от там от дали чітке розуміння, що таке свідомий громадянин. Відповідно, після того вже було чітке розуміння того, що треба продовжувати цей шлях, пішов вищий військовий навчальний заклад. У 2014 році Вітязь потрапив на Донбас у складі розвідки. За кілька років звільнився у запас, а з початком повномасштабного вторгнення повернувся на службу.
Ми їхали в Гостомельський аеропорт за очікуванням нашого першого бою і показати, що ніхто їх тут хлібом і сіллю зустрічати не буде. Ми шукали бою. Діставшись литовище, Вітя з побратимами отримали наказ – висунутися за межі та забезпечити безпеку артилеристів та техніки. Той момент почався саме цей рок-н-рол, який я навіть в кіно не бачив, навіть такої кількості авіації. Я був кулеметником, ми почали пробувати гатити конкретно я з кулемета. По 52-му, який отак завісав на тобою 50 метрів, ти розряджаєш туди довгу чергу, чуєш, як просто кулі дзвінчать від його борт, він броньований, і він собі далі прямує. Там було більше 20 гелікоптерів, також товариші мої пробували струп вражати. Через щільний вогонь ворога командування віддало наказ відступити. Тож після боїв у Гостомелі бійці змістились ближче до Києва і очікували можливий наступ колони вже на саму столицю. Там допомагали суміжному підрозділу, а потім був перший виїзд до Мощуна. У нас була інформація на те, що по іншу сторону річки стоїть підбитий БМД чи БТР, і ми почали планувати, яким чином пройти до нього. Там зайшли взаємодію з цивільним, а конкретно з батюшкою, котрий нам все підказав. У цей час навпроти Мощуна зайшла російська колона з більше як 20 одиниць техніки. Противник розвідував ситуацію та примітив собі потенційне місце для створення плацдарму на іншому боці від річки для подальшого наступу. Тож перед українськими бійцями постало завдання – підірвати міст. Ми біжимо до мосту, бачу я цю закладку, мало бути дві ТМ-ки закладені під міст. При установці одну втопили, ініціюємо підрив. З цього підриву результату рівно ноль. І в цей момент ми спостерігаємо, як ця колона починає вертатися назад. Ми лежимо в 50 метрах від них, і там рахуємо перша, друга, п'ята, десята. Вже на 20 я вже перестаю рахувати. В той же час ті снайпера, з котрими я був, висунулися на позицію, почали нас перекривати, почали відкривати вогонь по десанту, котрий зустрічав, там був на броні. Після бою пішли на зачистку. Там група і отримала деяку інформацію. В планшеті виявляємо дуже цікаві відомості, котрі потім були передані нашому керівництву, а я впевнений, надалі ця інформація пішла нашим партнерам, і вона стала для них такою звісткою в плані того, що якщо ви думаєте, що ця історія лише про Україну, то це не так. Були випадки і дуже тісного контакту з ворогом. Вітязь згадує, як в один із днів підійшов до ворога занадто близько. За попередньою інформацією, на сусідній вулиці мав бути Азов. Тож коли з-за рогу вийшла мала група, Вітязь прийняв їх за своїх. Але з кожним метром розумів, наближається до ворога. Ходимо в діалог. Звичайно ж, на російській мові, ви хто такі, а ви хто такі, я йому, що ви тут шарахаєтесь, виглядаєте за угла групи в 800 метрах відсюди, йди сюди, я говорю, та йдіть ви сюди, нам в ту сторону погнали, а ти откуда? От, я там з Ростова-на-Дону. Після ближнього бою ворог почав відступати. Ми з побратимом найфом спускаємося там в траншею, там просто крутина масла, ми спостерігаємо цю групу, котра спиною до нас рухається, від нас. Ну, відкриваємо туди вогонь двома чергами. Ми відпрацювали, відразу відкотилися до своєї позиції, знову ж підняли пташку і розподілили таким сумом, щоб взяти під контроль також по перехрестя. Розвідники постійно пересувалися Київщиною, допомагали суміжникам, виконували диверсійні та бойові завдання, а ще евакуйовували поранених. І от 13 березня група бійців разом з Вітязем знову висунулась на зустріч противнику. Під час цього бою чоловік отримав тяжке поранення. Проходить декілька секунд, і починаєш розуміти, що все ж таки ти живий, я піднімаю обличчя, на очі накочується кров. Розумію, що мені треба змінити мою позицію, відкотитися, не зміститися, і щось не виходить. І просто там
починаєш вести внутрішній діалог в плані того, що з тобою. Знайди в собі сили, зборися. Я запрошую допомогу своїх побратимів, вони хтось прикриває, а хтось вже здійснює евакуацію. Чоловіку знадобилось 7 місяців на відновлення, та службу він не покинув. Тепер Вітязь – інструктор, передає свій досвід новобранцям. Дуже важливо кожного бійця стимулювати до того, щоб він був готовий оцінювати ситуацію і був готовий видавати рішення. І ти підводиш людину до того, що саме йому треба в ході там стрес-фактора залишатися з холодною головою і бути спроможним приймати рішення. І на будь-якому етапі ми то розуміємо, да, що може статися будь-що. Але коли людина починає це робити, і ти, наприклад, на етапі висадки, неважливо, з ББМ або з гелікоптера, відразу тисне, отам от прямо на виході, що робити? Про вибір, який зробив в юності стати військовим, каже, не шкодує. Зараз на рахунку Вітязя знищена техніка та особовий склад ворога та робота у тилу противника. Зокрема, на цих кадрах він разом з побратимами виявили бойову машину десанту і знищили її з трофейної зброї. Нині ж досвід Вітязя переймають та наслідують інші бійці. Карина Подленко, Микита Воробйов та Валерій Ситюк, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині головне». Вони непомітні для ворога, зазвичай приховують своє обличчя та не називають справжніх імен. Це люди мовчазного подвигу, які щодня наближають нашу перемогу. Все це про наших розвідників. Сьогодні в Україні відзначається День воєнної розвідки, тому ми запросили до нашої студії професійного розвідника, справжнього патріота, людину, що доклала чимало зусиль, щоб авторитет української розвідки цінували в усьому світі. Я рада вам представити колишнього очільника Служби зовнішньої розвідки, екс-очільника Головного управління розвідки, генерала-лейтенанта Валерія Кондратюка. Пане генерале, вітаю вас і дякую, що ви погодилися прийти до нашої студії. Принагідно вітаю вас і ваших колег з професійним святом. Слава Україні! Героям слава! Указ про створення управління розвідки був підписаний президентом ще у 1992 році. Але на вашу думку, коли саме воєнна розвідка запрацювала наповну і стала незалежною, я б так сказала, від зовнішніх всяких чинників? Питання непросте, складне, але я спробую коротко відповісти. Насправді, з першого дня, коли було створено, підписано указ про створення воєнної розвідки України, тоді почалася незалежна українська розвідка. Ми не стали правонаступниками КДБ, як стала Служба безпеки України. Ми не стали правонаступниками Головного управління розвідки Генерального штабу Совєтського Союзу, як і решта спецслужб. Ми створили абсолютно нову службу. І я хочу віддати належне тим очільникам, які бачили стратегічне майбутнє, і створили абсолютно нову незалежну розвідку, незалежно від російських спецслужб, яка повністю була орієнтована на Україну. Було започатковано тренування, навчання, військово-дипломатична академія. Не академія радянської армії, Красна армія, як називалася колишня академія ГРУ ГШ, про яку описував Суворов в своїх книгах. Але повністю незалежна академія, яка готувала офіцерів кадри для нашої воєнної розвідки. І я був першим випускником, першим курсантом і першим випускником цієї академії, які потім були включені до складу Головного управління розвідки. Тобто хочу сказати, що історія почалася саме з цього указу, коли був підписаний президентом України і віддати належне першому очільнику Головного управління розвідки, генерал-лейтенанту Скіпальському, великому баченні, стратегічному баченні, тоді і необхідності такі кроки зробити. Але якщо згадати 2014 рік, що змінилося в діяльності української розвідки? Якщо до 2014 року, після першого Майдану, тоді було ідеологічний розкол, знаєте, там між Україні, те, що було використано російськими спецслужбами, політтехнологами для розколу, там Схід, Захід, то тут вже було зрозуміло. У 2014 році почалася насправді військова інтервенція, був захоплений Крим, і всі речі стали зрозуміли, хто є справжній друг, а хто ворог.
І тоді зрозуміло, дуже-дуже важливо було позбутися і не допустити проникнення російських спецслужб, або, знаєте, не допустити їхнє подальше перебування у лавах розвідки для того, щоб дійсно досягати якогось успіху. А задачі тоді стали дуже такі, знаєте, важкі. Ви пригадуєте, коли був захоплений Схід, скільки було тоді дезінформації, російської пропаганди, що їх там нет, і це не російський підрозділ, і все решта. І тоді одна з головних задач, яка ставилася головному управлінню розвідки, це довести, отримати докази, беззаперечні докази для всього світу, що там російські спецслужби, російські військові, і керуються вони саме центром з Москви. І одна з операцій, про яку сьогодні варто згадати, це було агентурно-технічне проникнення, коли наших хлопців було маршрутовано до таборів підготовки на центрах, які розташовані на території Краснодарського краю і Ростовської області. Далі вони пройшли підготовку, були направлені на схід для подальшого проходження служби, зрозуміло, в лавах, скажімо так, сепаратистів. І от перебування вже безпосередньо в штабі дало можливості проникнути, створити можливості для технічного отримання інформації і отримати беззаперечні докази, які ми надали всім нашим партнерським спецслужбам щодо кількості російських військ, як вони управляються з Москви через Південний військовий округ, через 12 територіальне управління, от, і які вказівки отримують. Це який був вже рік? Це був 15-й рік. Мало хто знає, але от якраз в 2015 році з'явилася, наскільки я пам'ятаю, нова символіка головного управління розвідки, і ви особисто стали її автором. Це зображення сови, яка втикає меч на територію Росії. Ось ми його бачимо на екрані. Ви правда стали автором саме ви цієї символіки? Мені дуже приємно, що ви згадали. Дійсно, в 2015 році нам потрібно було не лише символізм, а взагалі рішучі дії. Якщо сьогодні згадати, що нас надихнуло, то я би сказав наступне. Перед очами стала емблема російського ГРУ, російської воєнної розвідки. Це кажан, який там летить над землею, і девіз російською мовою «Вище нас тільки зірки». І от якщо ви гляньте на нашу емблему, це птах не лише мудрий, а це єдиний птах, який може в польоті піймати кожана. Друге, він тримає меч в руках, в своїх когтях, і цей меч чітко вказує, хто наш головний ворог. Звідки походять сьогодні військові і інші загрози незалежності і суверенітету України. А девиз, який ви прочитаєте по латині, він «Sapiens dominabitur astris». Якщо передати, перекласти з латині, то він означає дуже прості, але важливі слова. Не «Вище нас тільки зірки», а «Мудрий буде повелювати зірками». От. І коли ця емблема була побачена російськими пабліками, вона викликала істерику. Але в той же час і, знаєте, і підтримку, і оплески у тих людей, які розуміються. Наприклад, той же колишній радянський розвідник Віктор Суворов, який перебуває в Британії, він так в своєму Фейсбуці оцінив це тролинг російської спецслужби, російської воєнної розвідки 800-го рівня. От таким чином ми просто піднімали і моральний дух, і таким, авторитет. І авторитет, але і створювали символізм. Тобто, знаєте, як кажуть, у правоохоронців невідворотність покарання. Так от наш, це, мабуть, лозунг був, не, знаєте, нездоланна віра у нашу перемогу. Я знаю, така є інформація, що на той момент, навіть коли ви були очільником ГУРУ, у вас в кабінеті жили сови. Це правда? Я скажу так, це правда. А на кабінеті вона була в приміщенні поруч з кабінетом, але це було дуже символічно. Тому що всі відвідувачі, які заходили, вони бачили, що це є, от знаєте, і розум, і душа там, і наскільки оці птахи і кмітливі, і розумні, це дійсно так. І те, що сови їдять в житті кажанів, це теж дуже символічно. Це теж дуже символічно. Ну, якщо перейти від геральдики до серйозніших речей, то, скажімо, як сьогодні, під час повномасштабного вторгнення, розвідка розширила свої можливості, свій вплив, і чи маємо ми переваги над ворогом? Я би сказав, що, ви знаєте, сьогодні воєнна розвідка є локомотивом нашої перемоги. Чому? Тому що наші Збройні Сили, вони безумовно, мають головну задачу дати відсіч, зупинити, звільнити наші території. Але сьогодні питання не лише звільнення території, а сьогодні питання в змінах, докорінних змінах в самій Росії. Чому? Тому що доки буде існувати путінський режим, Україна буде в небезпеці. А оці питання, вони якраз і вирішуються розвідкою. І якщо у генеральному масштабі там звільняти там окуповані території, носити удари, то розвідки сьогодні планують інші операції. Як посіяти зневіру у ворога до свого власного керівництва?
як сьогодні не дати розколоти міжнародну підтримку. Чому? Тому що вона для нас дуже важлива. Як сьогодні там не дати ворогу обійти санкції, знайти шляхи, через які вони використовують різні країни для того, щоб досягати, там, отримувати там технологічні речі для відбудови, для продовження свого роботи військово-промислового комплексу. І всі ці питання, вони сьогодні саме покладаються на розвідку. Тому я хочу сказати, що в розвідці, можливо, без зайвих слів, служать найзрозумніші люди нашої країни. Люди, які там служать, вони не за зарплату, не за якийсь страх, а, знаєте, в нас це просто відданість своїй державі. І от ця відданість, її не можна чимось іншим. Їх треба, знаєте, от таких людей і виховати, і підготувати. А на це треба завжди певний час. Те, що вони креативні, кмітливі, от уявіть собі, ви, наприклад, виконуєте завдання в якійсь країні під якусь легенду. Вас затримують. Ви навіть не маєте права сьогодні назвати своє там справжнє належне до розвідки. Вас садять у в'язницю. Ви пробуваєте терміни, і ви все одно не визнаєте. І я знаю такі приклади наших людей, наших героїв, які через це пройшли, через всі тортури, що навіть оця їхня мужність, вона викликала, знаєте, якусь заздрість у росіян. І коли йшла мова про обмін, то тоді Путін сказав, якщо ми поміняємо, то перших віддамо цих, бо вони справжні розвідники, хоч і вони і заходять, ну, належать не до нас, а до наших ворогів, до України. Будь-яка людина може стати розвідником, чи ні? Якими якостями вона має бути наділена? Дуже складне питання. Чому? Тому що в розвідці працюють різні люди за різними напрямками. І безумовно важливо це знання оперативної психології, безумовно це технічний аспект, аналітики. Тобто кожна людина може приносити свою користь. Але в такому складному, в загальному вимірі, розвідник – це людина, яка вміє в короткий час приймати дуже важливі рішення, які вміє знайти підходи. Тобто він більше, знаєте, кажуть, ну, не таке правильне слово, але та людина, яка вміє стати другом, справжнім другом для іншої людини назавжди. Я хочу сказати, ті люди, які сьогодні там мають відношення з українською розвідкою, це люди, які точно сьогодні знаходяться під захистом. І ми точно гарантуємо не лише там все, що там від нас залежить, там рівень безпеки, але те, що ці люди ніколи не будуть зраджені, і вони завжди будуть під захистом нашої держави. Невидимі герої, яким ми маємо бути вдячні. Це робота, яка дійсно вона вимагає поваги з боку суспільства. І я хочу сьогодні, неважливо не згадати вже тих розвідників, які, як і всі інші герої України, сьогодні вже віддали життя за нашу незалежність там в складних умовах, те, що сьогодні бувається під час російської агресії. І я хочу надати, згадати їх добрим словом і сказати, що їхня жертва, вона не буде, знаєте, ну, задарма. Чому? Тому що ми все пам'ятаємо, і якщо ми про це забудемо, всі ці імена, то тоді ми ніколи не досягнемо того мети, яку ми маємо – побудувати незалежну і справедливу, сильну Україну. Ви мені розповідали про книгу пам'яті, яка була при вході Головне управління розвідки, і ви вирішили її переформатувати, переназвати якось? Ви знаєте, от така була думка, коли я зайшов там перший раз, вже перебуваючи на посаді очільника Головного управління розвідки, я побачив фоє книгу, бо дуже важливо, книгу пам'яті. От, і там були там згадані герої, яких вже немає, які то при виконанні завдань втратили життя там. От, але я в той час, знаєте, що подумав? Вже почалася війна. І як важливо не лише, знаєте, кажуть, а вшановувати загиблих героїв, але ще й віддавати належне, знаєте, тих героїв, які от зараз живі. Працюють. І ми тоді вирішили нашим колективом перейменувати книгу пам'яті в книгу слави. І туди додавати не лише людей, які описуючи там при яких обставинах, яку операцію вони проводили, але й також ті, які ще живі, але вже мають при житті знати, що їхні подвиги, вони вже закарбовані в книгі слави Головного управління розвідки Міністерства оборони. Дякую, що ви прийшли. І, звичайно, хочу привітати з професійним святом вас і ваших колег і побажати українській розвідці процвітання і благополуччя. Я, ви знаєте, на завершення хотів би сказати прості слова, звертаючись до кожного співробітника воєнної розвідки України. Ніколи при виконанні своїх оперативних завдань, навіть якщо вони пов'язані з ризиком для вашого життя і свободи, ніколи не втрачайте віру у свій народ і свою державу. Будьте мужніми і непохитними у своїй відданості служіння українському народу. Україна ніколи
ніколи не відмовиться від своїх синів і доньок. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам. Ви дивилися першу частину програми, попереду друга. Там також буде цікаво. З Мирнограда на Київщину коти та собаки з Донеччини отримали нове житло, а ще потребують вашої допомоги. Як колишній політв'язень Кремля святкує п'яту річницю звільнення з-під арешту? Збирає дрони для військових у вільний від роботи час. Чому машиніст метро взявся за цю справу? Вдень він перевозить пасажирів у метро, а у вільний від роботи час збирає дрони. Машиніст столичного метрополітену Віктор вже майже рік майструє дрони камікадзе у себе вдома. Весь процес збірки чоловік робить самотужки, від замовлення деталей до прошивки. Пташок, зроблених його руками, бачила і наша знімальна група. Софія Куценко готова розповісти подробиці. Тут я на цьому робочому місці збираю дрони. Готовий вже варіант. Є зварювальний апарат для виготовлення батарей. Ну і саме основне – паяльник. Паяльник може живитися від батареї з дрона. І спокійно паяти автономно, коли немає світла. Віктор проводить екскурсію своєю невеличкою майстернею. Її облаштував одній із кімнат свого будинку. Але тут є все для створення справжніх безпілотників – маленьких дронів-камікадзе, які він передає на фронт. Це один із 30 дронів, які зібрав чоловік для нашої армії. 7-дюймовий безпілотник вагою трохи більше кілограма і максимальною дальністю 10 кілометрів. Смертоносна зброя проти росіян. Основне – це рампа, двигуни, пропелери, антена відео, антена керування, тут відеопередавач, ну і стек, так званий контролер польотів, камера. Ну і батарея. Ідея зібрати такий дрон Віктору прийшла торік, восени. Комплектуючи замовив з-за кордону. Відеоінструкцію збірки знайшов в інтернеті. Перший у своєму житті безпілотник змайстрував за 5 годин. Я сів, здається, о 10-й вечора і, коротше, до 3-х ночі я десь з ним оце ковирявся, поки я вже закінчив, якось зробив. Але це тільки зібрав, тобто сам дрон без батареї, чисто дрон і без прошивки. Я, наприклад, паяти взагалі не вмів. І коли починав, то в мене теж так собі була пайка. Нині один безпілотник Віктор збирає близько 2 годин. Навчився їх і самостійно прошивати. Далі військові їх тестують і беруть в оборону. Віктор каже, дрони на передовій – незамінна річ, бо ця війна – технологій. Дрони стримують наступи ворога, допомагають в наступі самим хлопцям. Ну, як сказати, це як зброя вже. Зброя майбутнього. Тобто, я думаю, що скоро навіть, може навіть пілоти не треба буде, може вони самі будуть дрони літати, просто ми будемо задавати координати, куди треба що атакувати і все. А ось на цих кадрах дрон в роботі. Успішне відпрацювання по ворожій піхоті. Це як снайперська гвинтівка, як розказують. Ти ж сам летиш і зразу бачиш ціль свою, яку ти попадаєш. І ти можеш скоригувати просто цю постріл твій. Ефективність таких дронів камікадзе висока, каже Віктор. Однак це фактично витратний матеріал. Як досвідчений пілот може там 40-50 дронів за день вистріляти. Якщо йому ніхто не заважає і це все йому допомагають. Дрони Віктор збирає у вільний час, але зізнається, виготовляє їх не так багато, як хотілося би, бо запит від військових є завжди. Каже, комплектуючи купує за власний рахунок. Фінансово допомагають друзі та колеги. Така, наприклад, модель уже, тобто по бюджетних деталях це десь 7 тисяч виходить з батареї з усім. Тобто із-за того, що буває під акції попадаєш, купляєш дешевші деталі зі знижками. І я просто відкривав, бувало, збір на роботі, і хлопці скидались грошима. До збору може долучитися кожен. На екрані можна побачити QR-код та номер картки. Задонатити можна будь-яку суму, але важлива кожна гривня. А ще, каже Віктор, з радістю долучає до збірки своїх знайомих. Чоловік переконаний, кожен українець повинен зробити максимум для нашої армії. Мотивація, виграти війну, щоб
щоб в нас поменше наших хлопців загинуло. Софія Куценко, Павло Бондаренко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне». 2 роки в слідчому ізоляторі Лефортово та понад 9 місяців у колоніях. У 2016-му українського журналіста Романа Сущенка затримали у Москві. Російські спецслужби звинуватили чоловіка у шпигунстві. Роман провів 3 роки в ув'язненні і 7 вересня 2019-го його нарешті звільнили. Відтоді, цього дня, колишній політв'язень Кремля святкує свій 2-й день народження. І дякує всім, хто чекав на нього вдома та працював задля звільнення. Про роки неволі та сьогоднішнє життя Романа Сущенка його розпитала Олександра Кулібаба. Пане Романе, вітаю. Бажаю здоров'я. Розкажіть трішки про той день, про 30 вересня, день, який, я думаю, перевернув ваше життя з ніг на голову трішки. Розкажіть, як взагалі розпочинався цей ранок, і як відбулося затримання, і як взагалі ви опинилися в Москві тоді, в той день? Вранці встав, ну якась тривога, такий настрій був насторожений. От. Вранці ми з родичами поснідали, і в мене мав завдання, у мене батько мав певні вади з серцем. Аритмія дуже потужна, і якраз на той час був непоганий препарат, який випускали російські фармацевтичні компанії. І я сходив в аптеку, придбав для нього ці ліки. Потім трошки прогулявся по Москві, знову ж з родичами поспілкувалися. І десь у 2-й половині мене мала відбутися зустріч з одним знайомим. І коли ми з ним спілкувалися, раптово він вискочив з машини, там через 15-20 хвилин спілкування, сказав, що в нього щось там з колесами. І тут машину починають наповнювати якісь люди в балаклавах, в хакі. Миттєво мене витягують з машини. Навіть сковані всі рухи були. І підходить невисокого зросту людина, така десь років під 50. І оскільки я не міг навіть рухатися, він поліз до мене в внутрішню кишеню, дістав паспорт. Я так зрозумів, що вони відчували, що десь там документи. Подивилися в паспорт і кажуть, ми ФСБ, до цього лунали крики на всій вулиці. Це був Лефортовський район. ФСБ працює, були перекриті рухи, це миттєво відбулося. Після чого мене насильно затягли в мікроавтобус, наділи на голову такий смердючий лантух, це, напевно, умисно зроблено, і потім повезли в якомусь невідомому напрямку. Завели в окремий кабінет слідчого, який представився, сказав, я ваш слідчий, майор служби ФСБ слідчого управління Дмитро Креков. Я буду вести вашу справу. Я кажу, яку справу? Ви мене затримали, громадянин України. Ми про вас все знаємо. Тому вам буде надано безкоштовного державного адвоката. Але у нас ще буде розмова. Зайшла адвокат Сюзанна Вікторівна Сабєєва. Вона зразу сказала, що відповідно до статей карного кодексу мене підозрюють в шпигунстві на користь Україні. І вам за цим злочином, як вони кажуть, світить 20 років ув'язнення. Тому ви подумайте, я буду вас захищати. І таким чином відбулося наше знайомство і цей перший день. Про що взагалі в камері думалося? То перші 10 днів, звичайно, були найтяжчими, тобто розпач такий, паніка, тривога потужна. Почав малювати, і це мене врятувало, оскільки це така психологічна терапія, я би сказав, арт-терапія. Я використовував спочатку ручку, а потім випадково, коли пив чай, кілька крапель потрапило на папір, я зрозумів, що це колір, треба використовувати ці барники. Використовував заварку чаю різної концентрації. Потім згадав, як наші бабусі писанки розфарбовували, лушпиня цибулі в окропі. Заварював, це теж трошки інші відтінки
коричневого, жовтого. А згодом потім сік буряка. Ви спілкувалися з російськими спецслужбами. Як взагалі можете їх охарактеризувати? Що таке російська спецслужба? Спілкувався саме з представниками слідчого управління ФСБ. На початку захоплення зрозуміло, з ким я мав справу. Тобто це, напевно, оперативники були ФСБ, які сфабрикували цю справу, розкрутили цього мого знайомого, змусили, напевно, або якимсь чином його підвели під це, щоб він спровокував всю цю історію. І для них це вважалося там, зірочки, нагороди, оклади і так далі. Тобто це частина сценарію, який вони на той час використовували. Це цинічні люди, які не зовсім дурні, які знають, що роблять, і знають, як досягти мети. Я там для себе багато чого відкрив, зрозумів, що над цим працювали дуже тонко. Наприклад, працюючи в Укрінформі, я ж відправляв інформацію, тобто замітки. Ви знаєте, як працюють інформаційні агенції, тобто пишуться матеріали, там інтерв'ю, а переважно це новини з Франції. Так от вони ці новини всі переклали російською мовою подавали це, що я там шпигував за кимось. А 2 роки після вторгнення в Україну, звісно, що там була інформація, я ходив на брифінги в МЗС. І цю інформацію подавав, вона відкрита, тому що «Укрінформ» поширював цю інформацію. І вони це подавали, що як шпигунська якась інформація, в це все в справу вклали. Тобто там все надумано було. Але виписано так, що це ознаки конкретного їх злочину проти їхньої держави. Мені в матроській тиші і потім вже в колонії пропонували співпрацю. Давайте ви будете писати доноси. І у вас все буде добре, вам там будуть цукерки давати, каву, сигарети. Я кажу, ви знаєте, я взагалі журналіст, кажу, якісь матеріали писав, там статті, замітки, кажу, доноси – це не моє. Потім він подивився справу, то з вами все зрозуміло, ви можете бути вільним. За 3 роки, порівнюючи свій емоційний стан взагалом стан від початку затримання і до моменту вже до звільнення, ближче до дати звільнення, як ви змінювалися за ці роки? Коли ти перебуваєш в таких умовах, ти шукаєш собі якісь нові можливості. І тому я постійно шукав якісь нові можливості, тобто чогось досяг, а іншого шукав. Потім етап колонія, коли потрапив в ті умови, я зрозумів, що це буде ще важче, ніж я собі там уявляв. І все-таки треба було перелаштовуватися. І тому ці 9 місяців, поки я перебував в колонії, вони були найважчими, оскільки я розумів, що з кожним днем, з кожним тижнем буде ще важче. І я можу уявити сьогодні, в якому стані перебувають наші політв'язні, цивільні, військовополонені, діти. Це страшна історія, в кожного будуть великі психологічні травми. І плюс змінилася зовсім ситуація, тоді не було стільки крові. 7 вересня дата вашого звільнення. Взагалі, розуміли, що дата звільнення наближається? Чи це відбулося все раптово? В 4-й ранку 7 вересня постукали в камеру, сказали збиратися з речами на вихід. Я зрозумів, що це цей день, коли станеться диво. І фактично це є мій другий день народження. І я в ілюмінатор дивився за своїми, де тут уже море, людський океан такий. І тільки здалеку побачив, як дружина тримала Максима за руку, він ще маленький був, донька, і вони ніяк не могли в цей потік вклинитися, щоб не пропустити нічого. Так трошки було дезорганізовано. Але потім потроху люди почали розходитися, політв'язні, моряки вийшли, і вже в кінці це хвилина насолоди, така, яку важко описати словами. Нині на колишнього вже товариша злість тримаєте? Звичайно, я не можу йому пробачити все це. Особливо після того, що потім сталося, я маю на увазі повномасштабне вторгнення і так далі. Він частина цієї системи. Він готував
всі ці плани і брав безпосередню участь в... Ну, тобто він злочинець. Мало того, що там зрадив мене і все, що там було між нами 20 років, він ще й ну, це все планував. Дякую вам за інтерв'ю. Прошу. Дякую вам. Почати життя спочатку. Саме так налаштовані жителі Харківщини, які тікають від війни. Евакуюють цивільних з прикордоння волонтери-іноземці, які так само залишили свої домівки, щоб рятувати життя інших. Наша Катерина Кусмарова супроводжувала їх у цій небезпечній мандрівці. Козача Лопань сьогодні знаходиться у безпосередній близькості до лінії кордону з РФ. І насправді сьогодні сюди дістає будь-яке озброєння, від дронів до танків. Ситуація досить напружена, однак тут ще залишаються люди. Вирушаємо з волонтерами на евакуацію. По дорозі інструктаж з правил безпеки. Останнім часом обстрілюють село з танків, щодня поранені та вбиті. Треба вимкнути рації та поставити телефони на режим польоту, тримати дистанцію між автомобілями. Не можна всім людям перебувати в одному місці, а машини необхідно сховати під деревами. Тому багато речей, які потрібно продумати для нашої безпеки і, звичайно, для безпеки людей, яких ми евакуювали. Сандро з Німеччини, йому 25. Спочатку вторгнення хлопчина допомагає постраждалим від війни. Зізнається, за цей час полюбив Україну, а українців називає гостинними. Іноді ми приїжджали на місце з гуманітарною допомогою чи якимось медичними препаратами. Люди запитували в нас: хлопці, вам потрібна допомога? Чи ви хочете трошки поїсти? Подивіться, у мене є свіжі фрукти, овочі з мого саду. Дивовижно, наскільки сердечні люди є, особливо в таких важких умовах. У команді волонтери з різних країн та різних професій. Так Нік з Данії. Працює пожежним. Сьогодні мріє долучитися до ДСНС Харківської області. Я пам'ятаю, що було дуже некомфортно приїжджати сюди, тому що я не знав, яка ситуація. І мені було дуже страшно перетинати кордон і їхати сюди, до Харкова. Цього разу волонтери виконують дві заявки на евакуацію з Козачої Лопані. За один день біля будинку бабусі Тетяни та її доньки прилетіло 3 каби. Тож залишатися більше у селі жінки не можуть. З собою вивозять з десяток собак та котів, про яких піклуються, адже господарі їх покинули. В погребі ми вже устали в погребі спати. Ми вже стомилися спати у погребі, бо сирість, слимаки ось такі лазять по стінах, сил немає. І ми потім ще не знали, що є така допомога, де можна ось так комфортно, легко кинути те, що нажите за все життя. Кинути те, що нажито за всю життя. Тетяна каже, до цього теж були обстріли поряд. Однак її чоловік відмовлявся виїжджати, а днями помер через хворобу. Медичну допомогу було нікому надати, лікарень тут більше немає. Не дали навіть на кладбище сходити. Не дали навіть на цвинтар сходити. Громили так, а після комендантської години ми пішли на цвинтар і повернулися. Через городи, через бур'яни, бо неможливо було. Бур'яни невозможно було. Жінка бідкається. Тут давно вже немає ані світла, ані зв'язку, тож інформації ніякої не отримують. Хоча пригадує, кілька місяців тому бачила сюжет нашої знімальної групи про евакуацію з Куп'янщини, але тоді не знала, куди звернутися. Ми дивились і заздрили, що у людей є така можливість, а у нас її немає. Ми навіть не знали, де ці волонтери, як з ними зв'язатися. А так виглядає селище Вовчанського району після повторного наступу РФ у травні. Ми їдемо до прикордонної Волохівки. Там ще досі є цивільні. Ось у нас Вовчанськ. Як бачите, все палає. Нас попереджають, у цій зоні постійно полюють російські дрони. І довго чекати не довелося. Прямо над нами чуємо гудіння. Якщо це був FPV, він уже помітив нас. А якщо це був розвідувальний дрон росіян, то, можливо, пора тікати. З ворожими пташками волонтери стикаються не вперше. Сандро пригадує, як росіяни вполювали групу на Куп'янщині. Вони вже бачили нас з неба, і ми рушили дуже швидко, і вони слідували за нами. Тому у нас не було можливості сховатися чи щось подібне. І після першого вибуху позаду другої машини ми їхали зі швидкістю 150 км на годину цією старою дорогою. Другий вибух. Якась артилерія влучила в поле справа від нас. Головна мета тут – зібрати інформацію, що потребують цивільні та чи готові вони виїжджати. Нам потрібно перевірити ці села тут і з'ясувати потреби людей, чи страждають вони від чогось чи ні, скільки людей тут живе, що адміністрація робить, і, звичайно, намагатися допомогти людям у довгостроковій перспективі. Добрий день, волонтери!
Нас зустрічає пані Олена. Евакуюватись не хоче. Каже, вже була у Харкові, коли донька потребувала операції, а потім повернулась сюди, хоча й б'ють постійно. Недавно кришу полатали, вікна забили, он вікно розбите, ще не залатали. В літній кухні 3 вікна нема, вже залатали. Ну що, ну якщо воно ось упала за криницею тричі. А Валерій живе тут зі своєю дружиною. Каже, до обстрілів вже теж звик. Цей раз достали прямо на вулицю під стол, заліз пузом, а назад еле виліз. І сміх, і гріх, утром став, думав, яка я туди вмістився. Питався, не виходить. Оце ж скільки їх, 3 штуки сюди прилетіло. А це ж дрони тасують, оттуда ваш. У чоловіка господарство, 2 корови, тож лишати рідну домівку не планує. Виїжджати нікуди ж. Коров жалко. Оце за счет коров живемо. Машина, правда, їздить з бурлука, то молоко бере, привозить продукти, то хоч на счет молока щось візьмеш. А пані Ліда залишилась сама. Живе символічно на вулиці Мира. Про нього і мріє. Ну, понімаєте, каже, як. Візді хорошо, ну, а дома, каже, як не тяжело, як не горько, все одно дома. І все. Нікуди не хочеться не їхати, нічого абсолютно. Місцеві кажуть, найбільше страждають від нестачі питної води та відсутності засобів гігієни. Адже магазинів немає. Єдина надія – волонтери. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне». Понад 300 тварин вивезла з-під обстрілів у Мирнограді родина Петрових. Зоозахисниця та власниця притулку для тварин Наталія не змогла залишити своїх хвостатих улюбленців на призволяще. Але виявилось, шлях завдовжки у 700 кілометрів, який здолала її родина, це тільки початок нової історії. Адже на Київщині жінка постала перед новими викликами – де жити та чим годувати своїх тварин. Наш Артем Деркачов вже готовий розповісти цю неймовірну історію та попросити у всіх небайдужих допомогти великій родині переселенців. Тому зверніть увагу на QR-код наприкінці сюжету. Чу, поїхали. Я хотів прив'язати це, щоб не підняти. Ось це прив'язати. Це кадри евакуації тварин з прифронтового Мирнограда на Донбасі. Чотирилапих вантажать до фури з двоповерховим причепом під загрозою обстрілів. Тут майже 300 тварин. Розпочинається небезпечна подорож. Я не знаю, яка там кількість тварин. Вона неймовірна. І вона, що не роби, вона зростає кожного дня. Кожного дня вона стає все більше і більше і більше. За кермом одного з автомобілів – волонтерка Ольга. Жінка тривалий час допомагає цивільним і військовим в зоні бойових дій. Я допомагала військовим лікарям, які пересуваються, їздять все таки. Військові лікарі познайомились з Наталією і каже: Оля, зверни, будь ласка, увагу, бо тут є така ситуація. Я звернула увагу, і там їй залишилась моя увага, як ви бачите, вона вже тут. Майже добу за кермом без сну. Та команда волонтерів долала 700 кілометрів. Щонайменше кожні 2 години робили зупинку. Необхідно було перевіряти стан тварин. Зупинялись, дивились, так, дивились по бортам, дивились по кабіні, зупинялись, дивились інших тварин, ну і Більш внимання було новорожденим щенкам. Коли тваринки доїхали, ну, радість, а так пустота. Дуже багато тварин, яких треба спасати, цим треба займатися конвеєром, дуже великим конвеєром. І чим більше людей буде привлечено к цьому процесу, тим буде краще. І організувати таку поїздку – задача з підвищеною складністю. Ми поки вантажили, там без кінця були вибухи, без кінця. Ми навіть бачили літак. І навіть коли виїжджала вже Наталя, поряд неї був дрон, який там поряд зірвався, це, типу, до свидання. Перше ми поїхали коти, і котів вже було сюди доставлено вночі. Фура поїхала вперед, за фурою поїхала я, і за мною вже виїхала Наталя. Останньою з Мирнограду виїхала Наталя зі своєю родиною і з тими тваринами, які помістилися в неї в автівці. В Мирнограді ще залишились тварини, їх більше, ніж ми думали. І ми теж будемо їх забирати. Наталія, про яку постійно згадує Ольга, це власниця притулку «Мирноград Енімалс». Жінка каже, рішення про евакуацію було прийнято відразу, як у місті зникли всі умови для існування. Немає вже води, немає газу в місті, постійні обстріли. Ну, тобто собак буде нічим поїти і нічим кормити. Було 6 прильотів, це моя квартира на даний момент, там немає ні вікон,
Не стелі, не дворів, нічого нема. Новим притулком для чотиривапих стала територія колишньої конюшні на Київщині. Також волонтери подбали і про розміщення родини самої Наталії. Знайшли для нас будинок, дуже гарний, великий. Ми там розміщимося всі з нашими домашніми тваринами. Приїхала моя родина, донька, зять і сваха приїхала. У нас кожного ще й домашні тварини. Зоозахисниця додає, вже зараз по завершенню евакуації перед нею постають нові виклики. Нам дуже потрібні вольєри. Це перше і саме найголовніше. Дуже. Вода потрібна, світло потрібно, потрібен генератор дизельний. Допомогти притулку Наталії можете і ви. Для цього відскануйте QR-код на екрані та надішліть зручну для вас суму. Всі отримані кошти підуть на утримання тварин та облаштування їх нового місця проживання. Артем Деркачов, Макс Кондратенко, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне». Ця історія вкотре підтверджує, що любов здатна творити дива. Пам'ятайте про це. А я бажаю всім нам тихого вечора з вірою в ЗСУ та нашу перемогу.